Ірина, заступник директора з агротехнічних питань. Розкажіть про головну ялинку міста. Ну, головна ялинка міста, наша головна красуня. Ви бачите конструкцію, яка встановлюється. Ми йдемо згідно графіку. Вона складається із 321 ялинки. Її розміри йдуть від пів метра, навіть до 7 метрів. 7-7,5 – це по основанню від найбільшої ялинки. Цього року буде більше 2000 іграшок прикрашати. Будуть прикрашати садкова ілюмінація і гірлянди. Їх буде приблизно 3 кілометри. Тобто ви розумієте, що наша ялинка є одною з найкращих. Наша ялинка є унікальною в тому, що вона обертається навколо своєї осі. На конструкції видно певні грані, розміри, краси. Зараз самечко трішки не так видно. І вона йде такою ребристою, тобто набивною, така як справжня лісова красуня. Що ж, от ми дивилися інформацію, що буде коштувати ця ялинка близько мільйона, так? Загалом. Ну, дивіться, близько мільйона загалом, можливо, і так, я вам не скажу, але я знаю, тому що ми іграшки цього року ми не закуповували. Тобто вони будуть минулорічні, особисто ми. Точно. Точно. От ми не закуповували. Можливо, якісь будуть додаткові там нові іграшки, але це вже будуть робити інші організації, тобто нам їх передавати. Наша... Це які? Ну, я не знаю, у нас є дуже багато... У мене є інформація, що на 144 тисячі мають закупити іграшок. Ну, дивіться, це я вам точно скажу, тому що ми, саме МКП «Вінниця-Лунд» не закуповує. Ми закуповуємо ялинки, які ми тут бачимо, на суму там близько 195 тисяч, якщо я не помиляюсь. Тобто ми закуповуємо сам матеріал, з якого складається ялинка. Як визначали, де закуповувати ялинки? Чому от саме Хмельницька область, а не тут місцеві? Не, дивіться, справа в тому, що тут місцеві... Ялинки ми обираємо найкращі, ми обираємо дуже ретельно, ми тільки 3 рази їздили на відбір. Це ще було в осінній період, на початку осені, ми їздили на різні розсадники, ділянки, шкілки, ми обирали найкращі, спеціально по висотах. Кожного разу ми їхали за ялинками певної висоти, там градація від 7 до 5 метрів, від 4 до 2, і саме маленькі вже такі метр-півтора ми обирали на розсаднику декоративному. Чому це Хмельницька область? Тому що на сьогоднішній день там є найбільша кількість зосереджена саме ялини. Тому що, чому це не Вінницька область, якщо вас цікавить саме, чому? Такої кількості ялини ми вже, знаєте, ми цю ялинку ставимо близько 50 років. І ми вже їх в великій кількості вибрали. Розумієте? І зараз на... То ви зверталися до когось в Вінниці і не сказали, що їх немає? Ні, чому? Навпаки, вони кажуть, що є, вони зацікавлені, щоб ми їх купували. Справа в тому, що ми відповідаємо за якість цих ялинок. І ми обираємо найкращі, розумієте? Нам треба, щоб вони всі були одна в одну. От ми, це ми такі впливні, нам пропонували, цього не було. Я знаю, що в Вінницькій області купуються сосни для київської ялинки. Yeah. Так, саме сосна. Сосни в нас велика кількість, дійсно в дуже гарному стані, але нам потрібна саме ялина.